Три роки тому на Катерину Гандзюк видатну громадську активістку відчинили жорстокий напад. Катерина Гандзюк, її сім'я, друзі та всі українці, які борються за краще майбутнє, заслуговують відповідей. Ми закликаємо владу притягнути її вбивць до відповідальності. Пам'ять про Катерину зберігається і назавжди залишиться у процвітаючому громадянському суспільстві, яке є важливою частиною активної, успішної та демократичної України.